Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. У Миколаєві через зливи затопило каналізаційний колектор. Жителі Заводського району проти будівництва на Леваневців 9. Подробиці у випуску. На розі вулиць Шосейна та 8 Поперечна через зливи затопило каналізаційний колектор. У ситуації розбиралися Володимир Степанов та Василь Філімон. Роман Ліповський живе на сусідній вулиці. Чоловік розповідає, близько тижня тому помітив велику дірку у асфальті. Вийшов на перехрестя, побачив пробоїну. Пробоїну у асфальті. Підійшов туди, побачив, там глибина, на вигляд метри 3-4. Майже нічого не видно. Повз їхали поліцейські. Я їх зупинив. Вони підійшли до мене. Що сталося? Я їм кажу, ситуація, огороджуйте і викликайте аварійну. Вони так і зробили. Роман Ліповський каже, аварійна ситуація на цьому колекторі виникла не вперше. Згнила труба. Дуже багато років тут нічого не ремонтували. Згнила, прорвала. У нас тут піщаний ґрунт. Ґрунт підмивало, виходить. Ситуація така і вийшла. Діаметр самотічного колектора – 1000 міліметрів. Нещодавно тут стався обвал, який засипав колодязь. Через це стічні води не потрапляли у колектор. Причина – обвал нижніх кілець колодязя, і тому він складається і повністю закупорює діаметр 1000 міліметрів. Таким чином стоки припиняють потрапляти далі, у самотічний колектор. Зараз намагаємось перекачати і дістатися до зруйнованих частин колодязя, витягнути та пропустити далі воду. На місці працюють дві аварійні бригади, близько 30 людей та 10 спецмашин. Василь Тельпіс говорить, усунення аварії затягнулося, але ситуація під контролем. Відключення води місцевим мешканцям не загрожує. Які особливості, вірніше труднощі? Це перекачати стічні води. Вони забиваються, звісно, каналізація – це не водопровід. Тому є складнощі з потраплянням всіляких ганчірок, паперу тощо. Сьогодні ми підготувалися цілком до перекачування. Я думаю, що сьогодні працюємо до того, поки ми не зробимо. Тому я вважаю, що завтра ми вже побачимо колектор, що нормально працює. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Жителі Заводського району скаржаться на будівництво, яке розпочалося за адресою Леваневців 9 на зеленій зоні. Територія огороджена парканом. По приїзду нашої знімальної групи, на території, про яку говорили місцеві жителі, жодних будівельних робіт не проводиться. Проте на землі залишилися свіжі відмітки від трактора. Будівельників на території немає. Тут розмістив будівельний вагончик. Володимир Жилін живе на вулиці Левеневців більше 20 років. Розповідає, цього тижня територію поблизу річки огородили парканом. День тому приїжджали люди і працювала техніка. Спочатку цього тижня була помічена розпочаття розбудови цього тину, ну, називаємо його так, забору, для того, щоб огородити територію для подальшого облаштування місцевості під застройку. Рішенням суду і, наскільки мені відомо, городської влади, місцевої влади, було вирішено заборонити будь-які будівельні роботи на цьому місці. Але ж ці застройщики почали спочатку, і я так розумію, для того, щоб, використовуючи ситуацію епідеміологічну в країні, розпочати це будівництво цього котеджу або котеджних комплексів. Володимир говорить, якщо роботи продовжаться, будівельники відріжуть місцевим шлях до річки. Наскільки мені відомо, ще по нормам екологічного права і екологічних законів, будь-яка будівельна діяльність заборонена більш ніж 200 або 500 метрів біля каналу БДЛК та річок. Якщо тут, не дай Боже, забудують ще територію, місцевим жителям та жителям всього міста Миколаєва буде відрізаний ще один прохід до річок і для водоводних артерій. У 2018 році на цій території також розпочинали будівельні роботи.
Там зводило будинок товариства з обмеженою відповідальністю «Екожитло». Зараз компанію очолює Тамара Кустова. Номер, за яким ми намагалися зв'язатися з керівницею, не є дійсним. 23 серпня 2018 року миколаївські ветерани та учасники АТО, які були проти будівництва, знесли паркан. Тоді будівництво зупинилося. Вчора за адресою виїжджала комісія у складі співробітників Департаменту внутрішнього фінансового контролю та управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Кажуть, жодних дозвільних документів на цю ділянку не видавали. Для встановлення тих фактів, які були висвітлені у засобах масової інформації, нам були здійснені туди виїзд. Проте нам було повідомлено про відповідальність, яка може бути за виконання будівельних робіт без відповідних документів. На даний час документи на підготовчі або будівельні роботи на цьому об'єкті не зареєстровані. Представники комісії радять місцевим жителям фіксувати факти будівельних робіт та звертатися до поліції. Якось будемо боротися далі. Яким чином? Сугубо в правовому полі. Сугубо в правовому полі, ніякого безпреділу тут не буде, це я вам гарантую. Хочеться, щоб більше влада сконцентрувала свої уваги на цій проблемі. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. При нас обладнання на металобрухт не різали, але що було раніше, ми не знаємо. Це сказала народна депутатка України Анна Скороход після відвідання разом з колегою Давидом Арахамією товариства з обмеженою відповідальністю суднобудівний завод «Океан». З травня цього року Анна Скороход публікує на своєму телеграм-каналі інформацію про те, що новий власник знищує підприємство. Інвестори запросили її на завод, щоб переконати в тому, що вона помиляється. Народних депутатів зустріли інвестор Микола Капацина та керівники підприємства. Щойно гості увійшли на територію заводу, до воріт під'їхала група співробітників поліції. Їх викликали на прохання Анни Скороход. І до завершення візиту гостей супроводжував начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Я не можу нікому довіряти, тому що у мене абсолютно прогосударственна позиція. Я не відстоюю сторону ні одну, ні другу. У нас сьогодні... Ви абсолютно вірно. Ви працюєте на Російську Федерацію. Ні, я не працюю на Російську Федерацію. До народної депутатки зверталися працівники заводу. От як жінка і мать, пускай відповідь. Чому? За що ви нас ненавидите? Зачем ви устраїте геноцид нам? Геноцид, саме натуральний геноцид. Ви нам мішаєте роботи. Я вас ви лишаєте нас кресла виживання. Я за те, щоб завод працював. Ну, а в чому проблема? Я за те, щоб завод розвивався і за те, щоб сюди приходили інвестиції, щоб завод розвивався. А діло в тому, що завод був украден. Хто украл завод і да. У кого? У кого украли завод? Значить, перед тим, як влізатися в цю історію, я провела собственное расследование. Я уже предоставила Давиду пакет документов, решение судов, решение Верховного суда, то есть решение первой инстанции, апелляции, кассации подтвердил Верховный суд Украины. У меня есть официальные данные, которые мне дал ответ Укрзалезница о том, сколько... Кто украл завод и у кого? Услышьте меня. Не розказуйте нам про Укрзалізницю, хто украл завод і у кого. Смотрите, хто украл завод, определять правоохранительні органи. Народні депутати Давид Арахамія та Анна Скороход висловили різні думки щодо ситуації, в якій опинився завод, та варіантів виходу з неї. Наша задача, от смотрите, зараз виступити медіатором, як народний депутат. Ми ж всі розуміємо, що на самому заводі, так или иначе, між текущими собственниками и предыдущими существует некий корпоративный конфликт. Пускай они его решают, мы как народные депутаты не хотим вмешиваться в корпоративный конфликт. Наша сейчас задача вот этой поездки сегодня. Мы в прошлый раз, все народные депутаты от Николаевщины... Я хочу этот завод национализировать. Анна Скороход сказала, что хочет оглянуть другий, шостый, сьомый цехи заводу и сухий док. За информацией, якою вона володіє, другий цех, замість профильного напрямку роботи заводу, переобладнаний на зерновий термінал. Директор з виробництва ТОВ «Суднобудівний завод «Океан» Андрій Фатьянов продемонстрував гостям документи, що свідчать про переобладнання цього цеху ще 2010 року, тобто за 8 років до приходу нинішнього власника. Василь та Микола Капацини придбали підприємство на аукціоні 3 грудня 2018 року. Обладнання з цехів номер 6 та 7, яке, на думку народної депутатки, було порізане на металобрухт, керівники заводу показали в інших цехах. Верстати та інше устаткування перемістили з метою оптимізації виробництва.
Щодо сухого доку, інвестор підприємства Микола Капацина повідомив, що ремонт цієї унікальної конструкції востаннє проводився 25 років тому, і запірний механізм вже не виконував свої функції. Специфіка сухого доку в тому, що будівництво суден відбувається нижче рівня води, і коли корпус готовий для виходу на воду, вмикається запірний механізм, док поступово заповнюється водою, і судно виходить в лиман. Після цього док знов можна осушити, відкачавши воду, та продовжувати будівництво. Микола Капацина розповів, що після того, як запірний механізм відпрацював свій ресурс та почав пропускати воду в зачиненому стані, частину механізму дістали з води для ремонту. Ось вона. За підсумками візиту, гості та господар відповіли на запитання журналістів. Значить, всі фотографії, які мені надсилали, відповідають дійсності. Відносно вирізки обладнання, ми побачили, що обладнання з тих цехів перенесено в інші цехи. Кількість ми підтвердити не можемо. Я пообіцяла, що я подам депутатський запит. Нам, з повагою до власника, вони нам надають відповідь на цей запит. І ми порівняємо зі старою відомістю і з тими даними, які вони надають. Це домовлено. Ми не побачили, щоб тут щось було порізано на металобрухт. Але я не можу стверджувати одностайно, тому що мені треба взяти цифри, які мені дадуть ваші господарі, та взяти цифри, які мені потрібні з «Укрзалізниці», і порівняти. Давид Арахамія підтвердив озвучене раніше бажання стати інвестиційною нянею для океану. Дуже хотілося б, щоб все ж таки завод максимально швидко позбувся будь-яких корпоративних конфліктів і таке інше. Та максимально швидко почав отримувати ті замовлення, котрих ми всі чекаємо. У розквіт цього підприємства тут було 3,5 тисячі працівників. Коли розпочався цей конфлікт, 700 людей. Зараз, наскільки мені відомо, 500. Люди їдуть за кордон, нам цього не можна допустити. Це найбільш висококваліфікований персонал, який максимально проблематично втримати. У відповідях на запитання журналістів знов проявилася різниця у ставленні двох парламентарів до майбутнього заводу, зокрема, кращої форми власності. Якщо ми побачимо, що судами чи правоохоронними органами буде визначено, що обидві сторони, які між собою в корпоративних суперечках воюють, обидві неправі, чи хтось десь щось комусь робив гидоту, то я думаю, чудова ідея повернути його в державу і продати з торгів. У нас є завод 61-го комунара, також суднобудівний, також державний. Дай Боже, щоб він хоча б дах відремонтував на головній будівлі заводу управління. Я висловила власну думку, Давид висловив свою думку. Микола Капацина сказав, що не побачив розуміння в очах Анни Скороход. Багато разів їй і колектив трудовий, і ми, як власники, і журналісти ставили запитання, хто ж бореться з Капациною і з колективом заводу «Океан». Жодного разу ми не почули відповідь на це очевидне запитання. Очевидно, борються російські спецслужби, прагнучи знищити дійсно дуже важливе для української економіки підприємство, котре я з батьком взяли на себе сміливість відновлювати, давати людям роботу, освоювати нові ринки. Начальник управління патрульної поліції області повідомив, що під час візиту народних депутатів на завод жодних ексцесів не було зафіксовано. Після закінчення брифінгу звернувся до народного депутата Ганни Константинівни, яка повідомила, що заяв та скарг у неї немає, що до неї не відбулися жодних правопорушень. Федір Бондар, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 10-ту годину сьогодні на Миколаївщині зафіксовано 9 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужали за добу 10-ро. До апаратів штучної вентиляції легенів підключені 2 людини. Загалом ми маємо 476 людей. Найбільшим чином ситуація змінилася в місті Миколаєві. Тут додалося 5 нових осіб. Одужало за цю добу 10 осіб. Переважна більшість в Южноукраїнську – це жінки, найменші з яких 25, найстарші – 70 років, також чоловік 50 років і жінка з Доманівки 59 років. Україні друга державна мова не потрібна. Таку думку висловлює новий уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, якого 8 липня на посаду призначив Кабінет міністрів України. Є країни, де, власне, є уповноважений, який безпосередньо займається, як і в Україні тепер,
питаннями підтримки і популяризації, і підвищення рівня опанування державної мови, а крім всього іншого, контролем за дотриманням мовного законодавства і захистом прав громадян на отримання інформації державної мови. Треба організувати проведення конкурсної роботи, бо із 50 представників власне штату уповноваженого, це будуть і люди, які будуть займатися безпосередньо основною роботою у столиці, при секретаріаті Кабінету міністрів України це організаційно-правовий відділ, юридичний, інформаційний, з питань просвітництва в тому числі. І я все-таки переконаний, що неможливо буде обійтися без представників уповноваженого у регіонах. Тарас Кремінь говорить, українська мова – це є одна із основ нашої національної ідентичності. Українська мова – це якраз мова єднання. Українська мова – це наша основа основ нашого буття і нашої культури. Тарас Кремінь спростовує інформацію щодо створення інституцій, в якій працюватимуть так звані мовні інспектори. Про мовних інспекторів, про контролюючих органів, які ледь не знаю там. Да, ледь не з касовим апаратом будуть ходити по вулицях, зупиняти людей, штрафувати за використання іншої, яким державної мови, цього немає і не було. 11 липня в 23-му турі першої ліги з футболу зустрінуться муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» та київський «Оболонь-Бровар». Команди гратимуть вдруге у сезоні. 9 вересня 2019 року у першому колі команди зустрілися у Києві. Тоді матч закінчився з рахунком 2-0 на користь господарів. Голи забивали у першому таймі після сольного проходу півзахисник Олександр Гуськов, та у другому таймі відзначився захисник «Оболоні Бровар» Костянтин Коваленко. Після перерви, пов'язаної з карантином, команди зіграли 3 матчі кожен. Корабели перемогли Івано-Франківське Прикарпаття 5-1 та зіграли в нічу зі Львівським Рухом 1-1 та Одеським Чорноморцем 0-0. Київський «Оболонь-Бровар» зіграв в нічі з Краматорським «Авангардом» 1-1 та Івано-Франківським Прикарпаттям 3-3 та програв Луцькій Волині на виїзді 1-0. Після 22 зіграних матчів МФК «Миколаїв» знаходиться на 11-й позиції та мають у своєму активі 23 очки. Київський «Оболонь-Бровар» посідає 7-е місце та має у своєму активі 39 очок. Напередодні гравці, тренери та клубний персонал мають обстежитись на COVID-19 методом ПЛР. Гра відбудеться у Миколаєві на центральному міському стадіоні без глядачів та представників ЗМІ. Початок гри о 17:00. На цьому прощаюся з вами, бажаю мирного вечора та гарних вихідних. Побачимось!